Так. Ну давай, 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 давай. И да, топ один. Я снял топ один. Ух, блин, на дворе уже день. Я в шоке, целую ночь проиграл. Мне же треба на работу срочно. Блин, блин. Опача, я вышел, навіть спочатку не заметил. Звідки це вже появилося? Ну блін, як так? Я щось там бачив, то погано видно. Йдемо, обійдемо, подивимося, може щось тут є. Вікно розбите, бачу. Це що, печка? Це все заколочено, ніяк не перейти. Ну блін, я все рівно запізнююсь на роботу, так що все. Странна якась хата. Треба буде потім піти подивитися, що ж то за хата. Блін, я забув моркву, як так? Це дуринда. Раз, два, три. Сьогодні я покупаю гродик і подивлюся, що тут за странна хата. Блін, настрілись. Спортала якийсь странний. Строим, строим, достроим. Странный день. Что-то такое, не бы там что-то есть. Вы это чули? Да не, мне еще сдалось. Напевно, не сдалось, что не бы кто-то постукал. Так, ладно. Идем купать. Це що у нас мокла? Мені опять все-таки прочулося, надіюсь. Звуки тут ніби звідти. Як ніби там всі. Ладно. В принципі, я вже закінчив. Йдемо вдома. Ставимо морку. Так, ставимо. Все по своїм місцям. Сюда. Не, вот это вот сюда, все сюда, и так вот все. Вот это вот, точнее, так вот все. Блин, интересно, что там за таким? Что за хата? Хата какая-то странная, конечно. Ну ничего, давайте пойдем туда, поднимемся, что там. Блин, я не маю чем відковиряти, ну ладно. Візьму кирку. Відправляємося туди. Треба буде якось зламати там дверку, але треба тихенько, бо там ніби таке, як хтось був. Є! З трудом, але відчепив. Так. Странно. Походу, тут просто хтось жив і забросив хату. Може щось туди хтось прийде, але странно забарикадірована. Там що, якийсь проход є? Там якийсь проход. Чекайте. Фу, а воняє, як, йо-моє! Що це за срань? А воняє тут як, фу! Такий сундук. Що це таке, йо-моє! Все в золоті, все! Це все стаки золота. Все стаки золота, шо? Фу, тут задихнутися можна, воняє. Жуть якась. Хто це міг лишити все, я в шоці. Фу, воняє як. Блін, ну це так лишати не можна. Так, так записую, вроді би. Не знаю, що сталося. Ну коротше, я напевно піду звідси, щоб тут ліжко лишити, фу. А хоча отут так от лишу, все. Треба комусь подзвонити якимось Беляха. Ладно. Треба подзвонити якимось поліцаєм, це просто так не можна лишати. Так. Ну по камерах напевно не буде видно, чи там щось було, чи не було. Треба глянути, але зараз.
Так, пятая камера. Нет, все. Как там, вроде третья камера. Так. Блин. Камера вночі написала. Не годин подивитися. Писала камера тільки оця. Тут би ми могли побачити тільки, як хтось сюди йшов. Але це вже, напевно, щось давно стоїть. Як я так не замічав? Ладно. Йду я. Дзвоню в поліцію. Зроблю фотки. Відправлю поліції. Скажу, що приїжджала, бо тут... Блін, зараз ці палки. Три так. Так от. Хоп, все. Так от. Фоткаємо. Раз. Чик. Йдемо сюди. Фу, воняє як. Так, сфоткали. Фу. Йдемо звідси. Ставимо сюди. Та блін. Так от, фоткаємо. Фоткаємо. Оп, все. Так, я пішов дзвонити в поліцію. З вами був я, Мокі-Покі. Всім удачі і всім пока. Алло, поліція? Так.